The doors are closing. Наступна станція Святошин. Next station, Святошин. Наступна станція Берестейська. Використовуйте маски та рукавички. Дбайте про власне здоров'я. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Шуляцька. Щоб не впасти у вагоні, тримайтеся за поручень. Next station, Шуляцька. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція – Політехнічний інститут. Next station – Політехнічний інститут. Наступна станція Вовсан. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Використовуйте маски та рукавички. Дбайте про власне здоров'я. Ласка, завчасно готуйтеся до виходу. Next station, Vietnam. Станція для